Все, книжковий арсенал розпочався, і це буде, мабуть, в іншому відео. Тому до нового відео. Неочікуваною, одразу стільки людей, прям приємно. Дивіться, які прикольні зробили фотозони. Можна от сфоткатись в маршрутці, якщо ви ще не насолодились цією естетикою по дорозі на книжковий арсенал. О, та все ж то є, Аліса, з попереднього переїзду. З Ужгороду, не туди приїхало, ну що ж це? От, в тебе маленька сумочка, ти оце от візьмеш. Це, до речі, треба взяти, щоб книжки, які я тут куплю, повезти додому. Ну так, то що ця сумочка ще просто? Чу-чу-чу. А тепер ідуть. Передайте за проїзд, будь ласка. Наступна станція Арсенальна. Володимир. Зеленський. Дивляється сучасну українську прозу. Добрий день. Зі мною привітався Володимир Зеленський. Це найкращий день мого життя. Тепер ви усі можете зі мною вітатися, і по теорії двох рукостискань ви привітаєтесь з паном Зеленським. Віра, що купив Володимир Зеленський? Так, я була в такому стресі, що я навіть не купила. Щось про Крим, точно. Щось про Крим. Подивись. Щось про Крим. Подивись по базі, бо це дуже, дуже важливо. Зробимо окремий стенд, це купив Володимир Зеленський. Хто ти такий від Артема Чеха? Клас, так, так. Та за перекопом є земля. Оці дві книжки купив Зеленський, тому читайте теж. Аліна, ой, Аліна. Аліса вирішила скупитись. Каже, там мільйонер прийшов, розстріляв по чоловікам, то там які мільйони держаться. Це я просто йду клеїти цінники. Мене вже просто не зупинити. Я так звикла тут працювати, що я вже просто не можу тут весело проводити час. Брауні з сіллю просто топ. Дивіться, яке цікаве поєднання. Кафешка, яка стоїть на колонії кідрука. Кідрук тримає не тільки видавництво, але ще й кафе. Чим була то я ще займалась на книжковому арсеналі? Я, коротше, хочу купити собі книжку, щоб ходити її всім своїм тут друзям і знайомим тикати на підпис, на пам'ять про цю подію, і якщо до мене будуть підходити підписники, щоб вони теж там розписувались. І от це повинна бути дуже кльова книжка, в якій я дуже впевнена, бо якщо я куплю якесь гімно, яке мені не сподобається, буде, ну, трошечки сумно, що там багато підписів і все таке. І от не знаю, я думаю, поки що я думаю про Ромена Гарі «Летючі змії». Його найвідоміший роман, це один з моїх улюблених письменників, тому якось в ньому я плюс-мінус впевнена. Але все одно хотілося б якусь прям епічну книгу, як от Сандра влетіла в кадр, і не знаю. Ну все ж таки, думаю, «Летючі змії» Гарі. На касі постійно черга, і це мене тішить. Люди купують книжки, люди читають, і це кльово. Поїхали! Ой, моя Катерина підписує книжку. В мене буде підпис співвласниці книжкового лева. Ручка ваша напише. Ладно, буде червона. Треба було в Зеленського ще взяти підпис. Зелену.
зеленою ручкою, але вона не пише, тому він не захотів іншим кольором розписуватись. Ну що, перший день закінчився, я думаю, по мені видно, що це вже кінець дня. Я поки що купила тільки одну книгу, впав пакетик. Бо це, знаєте, як працює, коли ти готуєш. Коли ти вже довго готуєш, ти настільки надивився на цю їжу, що вже їсти не хочеться. От в мене так з книжками, я їх розкладала 3 дні, просто зранку і до вечора. І я вже так на них надивилась, що мені вже навіть нічого і купувати не хочеться, але все ж таки купила Ромена Гарі, бо давно вже планувала, один з моїх найулюбленіших письменників повинен бути. А так, поки ходжу, придивляюсь. Можливо, завтра, коли там буде якийсь вільний час, перед відкриттям я приїду і щось ще теж погортаю. Зараз покажу. Так, покажи гривню, яку ми не додали Зеленському. Решта загубилась. Тому приходьте в п'ятницю, Зеленський приїде за гривнею. Так, сьогоднішній день треба обмити сушами та піцею, бо для справки Макдональдс після 10-ї не працює. Привіт, друзі! Просто біжу і витираю крошки від круасану себе з губ. Дуже кваплюсь, згадала слово. Весь ранок монтувала відео з організації Арсеналу, щоб воно ще було актуально, коли виходить. От, і запізнилась трошки. Не встигла приїхати допомогти. Сьогодні вже рамочок нема. Суперперевірок на вході нема. Значить, президент все ж таки не заїде за своєю гривнею. Людей побільше. П'ятниця. Добре, що Сандра сьогодні прийде скласти мені компанію, бо наші дівчатка не планують. І я думала, що буду нудьгувати. Усі фоткаються, ще треба слідкувати, щоб нікому не зіпсувати кадр. Оббігаємо. Я думала не мити сьогодні голову, бо я вже супер втомлена. Але потім я подумала, що Арсенал раз на рік. Можна вже й хоча що мила, що не мила. Тут ще можна тепер не тільки рослинки купити, а ще й кераміку. Дуже красиво. Вже знайшли роботу, я буду друкувати цінники. Ще один день, і мені довірять працювати на касі. Взяла кавуську і знайшла собі супермісію, дуже важливу. Я їй казала Каті, що треба було зробити окремий стенд з книжками, які купили вчора Зеленський, написати велику табличку, що ці книжки купили Зеленський, і вони одразу розлетілись. І от стенд так зробили сьогодні. А в Лева нема часу. Я кажу, я візьму це на себе. І попросила Сандру, щоб вона по дорозі сюди роздрукувала табличку. П'ятниця, 2 година дня, подивіться, скільки людей. 3 каси, черги шалені, просто як мене це тішить, що в нас люди з таким запалом прям читають, дивіться, готові стояти в чергах таких довжелезних, щоб купити собі книжки на Арсеналі, а не замовити їх десь в інтернетах. Це дуже круто. Привіт! Дивіться, яка черга. І це 3 каси. Ах. Я ходжу і контролюю, щоб книжки, які мені подобались, купували, тому що є система. Ось ці штуки люблять більш за все.
тому що книжки там стоять обкладинкою, їх добре видно, підписано одразу, що воно означає, і тому тут розгрібають швидше за все. І я пасу фемінізм, я пасу постмодернізм, світову класику, інтелектуальну прозу. Якщо щось зникає, я швиденько підбігаю. От Сімону де Бовуар я постійно підкладаю, і вона зникає постійно, я її підкладаю, і Забужко я постійно сюди підкладаю. Постмодернізм я так не підкладала, що Вонігута вже майже нема. Білого Шума нема. Коротше, я ось постійно пасу ці стенди, щоб людям впарювати круті свої книжки. До речі, ми обговорювали те, що тут надзвичайно легко вкрасти книжку, тому що зрозуміло, рамок нема, що на них нема магнітиків. Дуже-дуже багато людей, тому ти собі тихесенько її підклав, кудись і пішов. І, ну, все. І треба вже робити тоталізатор, ми хочемо вам зробити ставки, наскільки грошей вкрали книжки. Блін, собак не пускають всередину. Маленька, я думала з Дживсом в суботу приїхати, був би ажіотаж більший, аніж Зеленським. Там би усі з'їхались журналісти, усі відвідувачі, щоб встали в чергу, щоб фоткати з дівчиком. Малесенький, не зумує. До речі, ці намордники не можна в реальному житті використовувати. Бачиш, він не може відкрити повністю рота, щоб себе охолоджувати. І це дуже шкідливо для собак. Сандра, іде Порошенко. Ми будемо його чекати чи підемо пісяти? Я думаю, пісяти пішли. Мені здається, я вже усю Симону впарила ось таким чином. Блін, у мене покликання штампувати пакети, мабуть, бо я вже роблю це за сьогодні втретє. Відкривай. Покажу вам. Тут нічого не побачу. Таємниче. Так, треба Салі Руні пошукати, до речі. Немає? Ви вже шукали? Тут немає. Казали, що наче на складі повинно бути. Так, склад ще другий є. А, ого. Тут КСД багато. Щось Анета Антоненко бачила. О, треба ще Картасера знайти. Ану, глянь. Швиденько. Лагідна війна. Ой, круто. Я на складі. Тепер ви попали за лаштунки книгарні. Ну, ти будеш знімати. Я знала, що рано чи пізно на Арсеналі ми опинимось тут, в Чебуречній. Якщо Сандрі стане погано, я сяду в сусідній кабінці і буду робити вам шок-контент. Тут, до речі, нормальне освітлення. Треба тут фоткатись з підписниками на майбутнє, якщо що. Але зі мною ніхто не хоче фоткатись. Давай з тобою сфоткаємось. Сидимо з Сандрою, забили мажорні ці пуфики. Обговорюємо книжковий арсенал про те, що якщо завтра, якщо сьогодні було багато людей в п'ятницю, то в суботу буде взагалі якась жесть. Складно собі уявити, що буде в суботу. І обговорюємо, що от єдине, з чим вони прокололись, це з їжею, тому що от повноцінно, ну, щось нормально перекусити, поїсти можна тільки в Чебуречній. Ну, а якщо комусь це занадто жирна їжа, то я навіть не знаю, що. Тільки десерти і все. Більше ніякої їжі немає. Ось це великий прокол, мені здається. Чого не зробити якісь майданчики з їжею? Мені здається, що вони просто не розраховували, що буде настільки багато людей. Якось книжковий арсенал недооцінили, мені здається, цього року, бо
усього недостатньо, величезні черги, кас дуже мало, їжі мало, напоїв мало, нічого не вистачає. Всі, мабуть, планували, що прийде три людини, які читають книжки, автори, і все. А тут просто двіж. Це мене дуже тішить. Я навіть готова поголодувати, просто щоб було багато людей, всі розкупляли їжу, книжки, напої. Це було круто. А що за люди? Що там за люди? Та ти що? Рішали, приїхали. Ти не вміщаєшся в кадр, Марк, ти занадто високий. Так, Ліза відкриває подарунок від Марка. О, це місто Підмогильного. Я думаю, тебе не чутно. Це місто Підмогильного. Коментуй, да. Я романтика. Я романтика. Я романтика – це мій найулюбленіший твір з шкільної програми був. І я нещодавно Марку сказала, що хочу перечитати. Даня сказала, що це найкращий апероль в моєму житті. Тому зараз будемо куштувати. Це реально кращий апероль в моєму житті. Так, ну я вже все, читаю апероль. Сандро, як робітнику року, ми тобі зробили невеличкий сюрприз. Про маленького спайдермена. Так, субота, дивіться, який вже аншлаг. На вході і в моєму житті теж аншлаг, бо я шукала шорти, перерила усі сумки з речами, усе перерила, все в речах, а вони були в шафі весь цей час. Класно. Зараз я козирно покажу свою перепустку. Перепрошую, я став. Можна пройти? Ага, так. Фух. Це єдиний плюс того, щоб тут бути стафом. Втомлюєшся, але не стоїш в чергах. Черга в туалет просто. Коротше, каву сьогодні краще не пити, я так зрозуміла. О, скільки людей, стільки машин, мій телефон. А ще я на стресі, бо вчора мені Сандра привезла таку, ну, типу, кавоварку для фільтру. Купила, бо в неї під домом магазин. І я її лишила, забула тут. Я сподіваюся, її ніхто не попер. Треба її перевірити. А ще я не встигла зарядити телефон. Влог я знімаю на телефон, бо я довбик. І о, скільки людей, капець. Мені туди, якщо чесно, навіть страшно йти. Там просто м'ясорубка. Вибачте, в мене брудна камера, бо я дуже відповідальний блогер, знімаю на телефон з брудною камерою. Ну, коротше, ви просто подивіться, скільки людей. Там просто не проштовхнутись. Черга на касу, черга, черга, черга. Я хочу купити Андруховича перед автограф-сесією, але, ну, здається, не я одна така хитра. От і кінець черги. Капець. І зустріла другу вже підписницю сьогодні. Відпрацьовую тут консультантом, раджу свої улюблені книжки, хочу, щоб в них були високі продажі і перевидавали всіх моїх улюблених письменників. І от людині, яка дуже любить... Як тебе звуть? Настя. Настя. Насті, яка дуже любить Керуака в дорозі, я порекомендувала інший прикольний експериментальний роман «Віана Шумовиння днів». Все, моя книжка вже пішла по руках підписників на мою велику радість. Мені подарували книжку, мої любі глядачі, я вас обожнюю, дуже дякую. В мене такі стильні глядачі та глядачки, подивіться, просто гордість бере, що такі люди дивляться мій канал. Приїхала навіть мама Лена, мама Івана, іду її зустрічати. Будемо зараз її купувати книжки, чопитись. А підписів у книжці все більше і більше, і мене це дуже тішить. Я тарчу від своїх глядачів. Дивіться вже там, скільки підписів в моїй книжці. Це просто legend, wait for it, dairy.
legendary книга. Приїхала, навіть моя найкраща подружка, моя улюблена бусічка привезла мені chicken roll в такому мажорному пакеті. В мене його точно зіпруть через цей пакет, щоб я ввечері не була голодною. Даю, що підписує книжечку. До Андруковича одразу черга на підпис. Мій перший автограф не від підписника чи підписниці, хоча я сподіваюся, що в майбутньому він буде моїм підписником. Іра всім шалено продає цю книжку, ось і вона. І я вирішила, поки є така можливість, купити її та підписати в автора. От зараз Сандра підписує. Ой, знову брудна камера, що ж таке? Все, друзі, ми підписали книжки в усіх, кого хотіли. У Іри навіть ексклюзивний підпис перший в Україні від автора. В нього дуже складне прізвище, я його не можу запам'ятати. Я сподіваюся, коли я буду дивитися цей блог, мене теж не буду. Клас. Що вам сказати, наскільки в четвер і в п'ятницю було для мене все спокійно, настільки сьогодні повний дурдом, я взагалі не розумію, що відбувається. Підходять підписники, друзі, родичі, всі поприїжджали саме сьогодні. І я така бігаю просто. Я пофоткалася з Андруковичем, подивилась на свої фотки і зрозуміла, що мені все ж таки треба відпочити один день. Так, тут цінники на всю книжку. Ти розумієш? Катерина, я не знаю. Ну дивись, як ти зіпсувала цими цінниками книжку. Так, Таня зараз нам підгонить маленький цікавий книжковий інсайт стоп-продажів. Дуже цікавий інсайт. Якщо аналізувати продажі в штуках загальні, на першому місці джин-тонік, на другому місці за перекопом є земля. Клас, поєднання просто топ. Забрала подарунок від видавництва «Книголав». Вони просто котики. Я написала статтю в «Ти Київ» про новинки червня і додала туди переможців Бакмана. А вже ж, бо це дійсно крута новинка. І вони написали, що можуть мені цю книжку подарувати. На що я сказала, що мені немає сенсу її читати, бо це третя частина. І вони сказали, що подарують мені... усі три книжки. Ставте лайк і пишіть в коментарях, хто хоче окремий влог з читанням цього циклу. Привіт, друзі! Останній день, неділя. Як бачите, в мене вже навіть нема сил мити голову. І закінчувати взагалі ці відео хоч якось, ну ці дні хоч якось логічно. Просто такий хаос. Я як от в понеділок в нього занурилась. Коли готувала арсенал, так я досі не розумію взагалі, що відбувається, і просто голова обертом. Іду зараз зустрічати Алісу з каналу «Шир вжиток». Кого я бачу? Привіт! Тримай. Дякую. А ну-ка, знімай. Так, блін, такий красивий папір. Це той, що я в Берліні купляла зі свого першого відео. Блін, ну тепер його точно вже шкода викидати. Тери, так, що тут? А що це? Це новинка якась? Так? Да? Вау! Блін, ну я рву, коротше. Салман Ружді! Так, да, це роман, який вийшов вже після того, як його напомнили. Так? Да? Ого, клас! Супер, дякую! Щаслива Аліса? Да. Щаслива Аліса номер два. Так, да. Якщо б це був не останній день, я б сказала, приходьте на Арсенал і загадуйте бажання між нами. Для мене це велика рідкість, коли між мною і ще кимось можна загадати бажання, бо да, Аліс мало. Аліса сказала, що я продажник від Бога, мені треба йти в продаж, бо я всі ці книжки їй продала і продовжую це робити. Дуже кльова, рекомендую. І не дуже дорого коштує, бачите?
психологічні прийоми. Так, Ліза з каналу Букля мені навіть лишила книжечку, щоб я в Євгенії Кузнєцової підписала. Дивіться, яка красуня. Дивимося цю мою улюблену серію. Я все купую за принципом, якщо там є Пруст. В тиші Прусту просто дофіга. Ну, не, чесно кажучи, не дивно. Пруст є навіть де? В «Хвалі гніву». Книжка про гнів. До чого тут Пруст, але він тут теж є. Ось, і бачите, як тут мало людей, і навіть серед них є Пруст. Пруста в татуюваннях не дивно, але нема. І навіть Пруст є в зневірі. Коротше, Пруст усюди, це просто доля, щоб я купила. Да, окрім щастя. Це просто доля, щоб я купила усі ці книжки Марсель Пруст. От, тому буду купувати потихеньку. Моя чарівна глядачка подарувала мені Джулію Стюарт англійською. Я так хотіла цю книгу англійською, і вона прочитала мої думки. Дуже дякую. Книга відгуків, все поповнюється. Книжки «За перекопом є земля» про Крим, яку купив Володимир Зеленський, продали 544 штуки, уявляєте? Це кайф. Сідай, почитай, сідай в крісло, почитай. 545. Зараз Таня нам підкине станом на 17.00 топ книжок за сьогодні чи взагалі за арсенал? Так, може бути за сьогодні. За арсенал, давай. А, ну за сьогодні, добре. А хоча може зараз і за арсенал. За арсенал цікавіше. Топ продажів за книжковий арсенал. На першому місці «За перекопом є земля». «За перекопом є земля» скільки? 549. 549. На другому місці «Contemporary Ukrainian Prose and Poets». Ага. 192. Це нове видання «Вок». Ага, нове, там, де білінгва. Так, там, де білінгва, там, де поезія і проза зібрані, таке більш арт-видання. На третьому місці «Колонія» Макса Кідрука, 154 штуки. І це ще Кідрук не приїжджав на арсенал. Так, Кідрук ще не приїжджав, але їх дуже чекали. Ага, 152, так? 54. А, 54. На четвертому місці «Танці з кістками». О, несподівано, до речі. 141. І на п'ятому місці «Точка нуль» Артема Чиха, 121 штука. Ми дуже раді, що додрук встиг до арсеналу, бо ми знали, що перед арсеналом не доклеєна була обкладинка на блок. І ми розуміємо, що це в Харкові, ситуація дуже складна, але вони встигли і відвантажили. От, і люди змогли придбати перевидання «Точки нуль». До речі, дивно, що «Хто ти такий?» не так багато купили. Він на стенді з президентом лежав. Хто ти такий на 10-му місці? На 10-му місці. Тобто в 10 він вийшов. На 6-му місці, якщо цікаво, Валеріан Підмогильний, місто, 118. На 7-му місці Агатанг Український. Це все Віхола, так? Так, це все Віхола, 114. Драбина, 110. Спитайте Міючку, 108. Вони це під автографи. В цілому вона була дуже популярна під автограф-сесію. Ну, як я сказала, на 10-му, хто ти такий? Клас. От такий от інсайт від Тані з книжкового лева. Ще один цікавий факт від Тані. На загальному по продажам на першому місці наш фірмовий пакет, а на другому «За перекопом є земля» і тільки на третьому «Фільтр кава». Тобто кави випили менше, ніж купили цей роман. Ви уявляєте собі? Оце дійсно прикол. Але все ж таки пакетик виявився найпопулярнішим. Всі приїхали купити пакетик. Ну що, друзі, арсенал офіційно завершився, навіть не тільки для відвідувачів, але і для організаторів, і для мене також. Я 2 дні їздила ще, перераховувала книжки, вбивала їх у базу, пакувала, щоб відправити видавництвам, тягала. От, що цікавого хотілося б розказати, що не так багато книжок вкрали, що мене дуже порадувало, бо ну прям неозброєним оком було видно, що нема такої прям супер охорони, якоїсь системи,
від крадіжок. Тому це було дуже легко. Навіть от мені, наприклад, коли я стояла в черзі підписати Вандруховича книжку, в мене не було часу брати книжку, йти на касу, стояти в цих довжелезних чергах, купувати її і тільки потім повертатись підписувати. Тобто я її взяла, підписала, і якщо б я була забудькувата чи не дуже така добросовісна, то я би просто могла спокійно собі піти разом з нею і все. Тому я так думала, що буде дуже багато крадіжок, але що от добре характеризує українців, що дуже мало книжок вкрали. Ну, скажімо так, як це, якщо порівнювати, так? Деякі тільки позиції є, в яких вкрали по одній, по дві книжці. Я дуже задоволена усім цим. Єдине, що я дуже-дуже втомлена, прям супер втомлена. Мені, мабуть, треба буде просто два дні лежати. От. І я трішечки переймаюсь, чи не образила я когось з підписників. Бо от знаєте, як цей мем? Як інтроверти думають, що вони виглядають у компаніях? І там така людина, така усміхнена, просто там усім киває, усміхається. Як вони виглядають насправді? От так, мені здається, ну, і дійсно в житті відбувається. Мені здавалося, що я була там дуже така усміхнена, відкрита, щира, весела, але ну, втома, просто якийсь шалений, не знаю, водоворот подій. І, можливо, я така була трішки затуркана і когось могла несвідомо образити, знаєте, там, не постояти, поспілкуватися, кудись побігти, тому що якісь там справи чи щось мене відволікало. Ну, коротше, єдине, що я б не хотіла, щоб хтось з глядачів образився, тому якщо я якось там не дуже була усміхнена та приємна, це, можливо, тому що я була дуже затуркана, вибачте мене. Я насправді була дуже рада вас бачити. До речі, покажу книжку, в якій я назбирала автографи моїх підписників. Це тепер дійсно справжній скарб в моїй бібліотеці. І я тепер навіть думаю брати її ще на якісь події, чи періодично з собою носити, там, не знаю, в книжковий лев, де я постійно зустрічаю глядачів, щоб вони мені розписувались в цій книзі. І це буде така книга автографів моїх друзів і глядачів. І, блін, це прям супер. Дуже дякую вам за перегляд. До речі, ще один смішний факт. Мікрофон, через який я взагалі знімала ці відео з арсеналу на телефон, бо я розуміла, що там буде поганий звук, моя камера не... Ну, там взагалі буде жесть зі звуком, і туди неможливо підключити мікрофон, тому я взяла телефон, взяла до нього мікрофон, виявилося, що він не працює, якийсь там брак був. Я його відправила по гарантії, щоб мені поміняли. І от він, як тільки закінчився арсенал, він мені приїхав. Дуже дякую, дуже вчасно. От, дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, у нас буде ще дуже багато крутих і цікавих подій, де ми зможемо відволіктись, трошечки розслабитись. Підтримуємо культурний наш шокультурний фон, культурний ґрунт, бо це дуже важливо. Усіх цілую, обіймаю. Я пішла, мабуть, спати, як вбита. Тільки покажу вам зараз книжку з автографами, дуже кльово. Так, тут підписи друзів, команди, в Марка, як зазвичай, дуже неординарний підпис. А далі тут підписи від глядачів. Я думала, тут буде багато місця, але бачите, клас. Легендарна книжка. Точно залишиться на згадку про Арсенал.